Сьогодні раніцею з Гомеля у город Кривое Озеро Миколаївської області України виїхали три реанімобілі. Гэтыя машини повинні забрати частку білорусів, які напередодні потерпели тут у автомобільній аварії. Дорожно-транспортне здарення відбулося учора у 6 годин раніцы на 290 кілометрі автодороги Одеса-Київ. Мікроавтобус з гомельськими номерами урезався у підйомний кран, який рухався у спадорожному накірунку. У виніку аварії потерпели 6 жихароў регіона. По інформації, якую отримали від українських медиків у Гомельській обласної больниці, як мінімум двох чоловік зараз перевозить нельга. У одного черепно-мозгова травма, у другого – перелом бедра. Рішення по остатніх гомельські медики приймуть після огляду потерпілих на місці. Покуль планується, що у Гомель привезуть 4 чоловіки. Реанімобілі оснащені усім необхідним для транспортування обсталюванням і ліками. Доглядають у дорозі за пацієнтами будуть урачі першої і вищої категорії. З уліком того, що відлегласть до города Кривое Озеро складає коли 700 кілометрів, машини вернуться у Гомель завтра. Механізм відлажений, у нас є необхідні сили, средства. На сьогоднішній день підготовлені палати для розміщення цих пострадавших. В общем-то, ми готові оказати допомогу будь-якого рівня, так сказати, нашим громадянам.